Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео будемо обговорювати таку тему в законі Lex Україна 4, точніше вже Lex Україна 5, будуть нові зміни. Зміни будуть стосуватися суми фінансової допомоги та умов їх отримання. Тож сьогодні про це детальніше поговоримо. Наразі уряд Чехії готує ці зміни до закону Lex Україна. Ці зміни будуть діяти з липня цього року, тобто 2023 року. Сьогодні ми будемо розбиратися, скільки ж буде становити фінансова допомога для українських біженців та як її оформити. Хто не в курсі, то зараз по закону Lex Україна 4 діють такі умови. Згідно з цим законом, людина отримує 5 тисяч корун в місяць. Якщо ж біженець забезпечений безкоштовним проживанням, цілоденним харчуванням та основними засобами особистої гігієни, то, відповідно, цю допомогу у розмірі 5 тисяч корун він не отримує. А з 2 до 6 допомоги біженці також отримують 5 тисяч корун на місяць, але потрібно довести перебування на території Чехії та надати доходи і показати соціально-майновий стан. З 7 допомоги сума змінюється. Дитина до 18 років отримує 3490 корун, дорослий 4860 корун. Також потрібно надавати всі документи. Це ті умови, що зараз діють, ви про них добре знаєте. А зараз поговоримо про нові зміни в Lex Україна 5. Які ж умови будуть діяти? Перше, це буде з'ясування доходів і майна відбуватиметься вже з першої допомоги. Тобто потрібно буде надати дохід за місяць, що передує місяцю подання заяви. Далі, виплати на дітей від ЮНІСЕФ не враховуються, якщо хтось їх отримує, звичайно. Прохання до роботодавців повідомляти розмір заробітної плати та винагороди. Другий пункт. Ті, хто повідомляє, що проживає разом і спільно покриває витрати на свої потреби, повинні подавати один спільний запит на допомогу. Третій пункт. Якщо людина не проживає на території Чехії, а сама адреса в заяві не відповідає адресі в реєстрі населення, то будуть викликати для усунення невідповідності. Четвертий пункт. Виконання умов потрібно підтвердити всіма наявними документами або заявою під присягою, тобто з відповідальністю, що це правдиві дані, в електронному вигляді. Яка ж буде становити сума допомоги в нових змінах? Уже з першої допомоги замість 5 тисяч корун прожитковий мінімум. Називається він по-чешськи «животній мінімум». Дитина до 18 років – 3490 корун. Дитина від 6 до 10 років – 1/2 допомоги, що становить 4188 корун. Дорослий буде отримувати 4860 корун. Людина з інвалідністю, яка має посвідчення про КАС ОЗП з України та особа, яку районне управління соцзахисту визнало людиною з інвалідністю, 1/2 допомоги відповідно до віку. Дитина до 18 років з інвалідністю – 5235 корун. Дорослий – 7290 корун. Для отримання допомоги для людей з інвалідністю потрібно надати оцінку інвалідності за умовами чеської картки непрацездатності, мобільність, орієнтація та запит на оцінку на формулярі чеського управління соціального забезпечення в електронному вигляді. З місяця наступного за місяцем, у якому закінчилося 150 днів з моменту надання тимчасового захисту, біженці отримуватимуть мінімум для існування, екзистенційний мінімум – 3130 корун. Але тут є список людей, тобто уразливих осіб, яким допомога не буде скорочуватися. Це діти до 18 років, учень, студент, який навчається у Чехії віком до 26 років, тобто знаходиться не в Україні, а в Чехії, особа, яка доглядає за дитиною до 6 років, одна дитина, один доглядальник, вагітна жінка, людина старше 65 років, людина з інвалідністю, яка має посвідчення з України та особа, яку районне управління соцзахисту визнало людиною з інвалідністю, особа, яка доглядає за людиною з інвалідністю. А зараз перейдемо до підрахунків, хто скільки зможе отримувати за новими змінами в законі Lex Україна 5. Згідно з Lex Україна 5, фінансова допомога вираховується так. Сума допомоги для всіх осіб плюс витрати на проживання та житло не повинні перевищувати суму виплат. До прикладу, якщо сума всіх допомог менша на 50 корун за прожитковий мінімум, то сім'я отримає допомогу в розмірі 50 корун. Також виплату не отримають ті, хто має на рахунку суму, що перевищує суму виплат для всіх членів родини. І ось зараз подивимося приклад. Приклади вирахування 7 допомоги. Тобто перші 6 люди вже отримали і зараз отримують 7 допомогу. Мама та двоє неповнолітніх дітей 7 та 12 років. Мама отримує зарплату 20 тисяч корун та орендує квартиру за 12 тисяч корун. Допомога вираховується так. Сума допомог 3130 корун за дорослого, 4188 корун за дитину 7 років, 3490 корун
за дитину 12 років, плюс 12 тисяч корун гроші за житло, мінус 20 тисяч корун зарплатня, допомога буде становити 2808 корун. На прикладі людини з інвалідності та особи, що за нею доглядає, людина з інвалідністю отримує пенсію з України, наприклад, 3 тисячі корун, обоє осіб проживають безкоштовно, допомога враховується так. Сума допомог плюс гроші за житло мінус пенсія з України. Допомога буде становити 9150 корун. Наступний варіант – людина, що шукає роботу та не має доходів, але за житло платить 4 тисячі корун. Допомога враховується так. 3130 корун допомога плюс 4 тисячі корун. Гроші за житло, мінус 0 корун доходи, допомога буде становити 7130 корун. Ну і як оформити цю допомогу? Тільки на першу фінансову допомогу можливо подати заявку в паперовій формі. Подальші заявки потрібно подавати у застосунку. Для цього необхідно надати такі документи, як відомості про роботодавця, ідентифікація рахунку, ідентифікація власника квартири, квартира на обліку Мінпраці. Також тільки перша допомога виплачується готівкою, решту на банківський рахунок. Так що, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Дуже важлива інформація для людей, які зараз знаходяться в Чехії, які отримують цю допомогу. Ще раз нагадаю, все це буде діяти вже в липні 2023 року. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Не забувайте підтримувати це та інше відео своїми лайками. У мене на сьогодні все. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.